Понад 8 годин тривала тривога в ніч з 6 на 7 серпня. У цей час наші ППО вистежували ворожі шахеди. Про результати роботи оборонців повідомив очільник області Ігор Таборець. З відбоєм, довгоочікуваним, а завдяки нашим оборонцям попередні без наслідків для області. Подекуди було гучно. У цей час в небі над Черкащиною наші захисники знищили 2 ворожі БПЛА, зазначається в дописі посадовця. Станом на 9 ранку звернень по допомогу від населення наразі не надходило. Обстеження території триває.